честь 25-летия с Конституцией Украины Зеленский президент отметил, что к 30-летию независимости в Украину впервые за 311 лет привезут оригинал Конституции Пилипа Орлика, що се вони носять із ту Конституцію. Носяться з Конституцією Пилипа Орлика. Но він не був ніколи Пилип, він був Філіп, або по-русинськи Філіп ударення. Конституція приймалася дуже довго. 5 років в Україні не було нової Конституції, а була лише радянська Конституція з 91-го. В 96-му році була вона прийнята, тобто 5 років ми жили по комуністичню. Но виявилося, що та стара Конституція, у многих пунктах оказалася вища, ніж нова. Да і в нові є демократичні правила і статті. Но в старій Конституції було написано право людей, яке вже було забрано у нових законах. Право на місцевий референдум – раз. Право національним меншинам бути визнаними і мати свої школи. Да, перекочувало то і у новий закон, но, уви, дослідник каже, ну чекайте, а чому в Україні чекають латиноязичну шведську копію Конституції Пилипа Орлика? Ведь оригінал на староруському язикові, або ще, як називається там оригінально, малоруським язиком, ну тепер стидливо називають староукраїнським, то почому мусить йти в Швецію, коли в Росії, в російському государственному архіві знаходиться оригінал з оригінальними підписами, чуть ли не шведського короля, і вже опубліковано у сеті, ну, чиста копія знаходиться в Центральному госісторичному архіві в Києві. Чому треба йти у Швецію? Обично, коли говорять за Конституцію Пилипа Орлика або за нашу Конституцію України, то завжди надіються, як журналісти, так і чиновники, то, що вони говорять, люди не будуть перевіряти. Ну, от ми пішли та й провірили. От на сайті Верховної Ради знаходимо офіційний український переклад частинки тої Конституції. Там так написано: проживати іновірцям в Україні, а особливо зловір'ю юдейському, не дозволити, а докласти всіх зусиль, аби єдна віра православна східного сповідання то й була. Ми, як православні, і в тому числі і русини, бо маємо іншу історію, чим Україна, ми би казали, нам то імпонірує, якщо були б ми недемократичні. Тому що тоді б ми казали, що тут роблять уніяти католики. Но ми того не кажемо. Конституція Орлика була аж дуже недемократична. Тому що ми сьогодні покликані вживатися мирно і з євреями, і з уніятами, з католиками. Наприклад, в тексті знаходимо 7 разів споминається Малоросія, коли йде річ про неку державність. Ну і около 10 разів слово «Україна», Україна просто як покрайня територія. Там написано от договори, постановлення, прав і вольностей військових, межі ясне вельможним його милостю паном Пилипом Орликом, новоізбраним війська Запорозького гетьманом, і межі генеральними особами, полковниками тими же військом Запорозьким, з повною їх особою, стороною обрадовою, утвержденної і при вольної елекції, тобто виборі, формально їх прислугою отого ж ясне вельможного гетьмана, потвержденної рока от Рождества Христова 1710 місяця апреля, дня 5-го. Но воно так звучить. Хоча дослідники кажуть, ну, що будемо робити з того преамбулу документа, ведь там вміщений приступний по сьогодні нецензурний термін всього народу малоруського. Що з ним робити? Ну і наконець
як себе буде чувствувати католик, як буде чувствувати себе уніат, або єврей, якщо той може бути лише руський і православний, малоруський і православний, що тут іновірцям не можете, особливо зловер'ю іудейському, не дозволяти. Звісно, річ іде про, уви, недобрий закон, котрому много, казало би себе, інтересного, бо там вони вели велику боротьбу і війну з поляками, но сам термін, що лише ми, а других виділяти, звучить досить, і скажемо прямо, не демократично. Тож нічого хвалити Конституцію Пилипа, або точно Філіпа Орлика, тому що вона, уви, на демократичну не тягне.